Воїни взводу «Мирон» 2-ї роти 2-го штурмового батальйону 3-ї окремої штурмової бригади працюють під артилерійським вогнем на Бахмутському напрямку. Штурмовики просувалися замінованою лісосмугою і як раптом зав'язався ближній стрілецький бій. Як це було, можемо побачити далі. Ну, на всякий випадок не дивиться, але... Сто 50 метрів у нас рухається 4 пі. Бастер, пи***, с левого фланга! Пи***, один в блиндажу остался, пи***. Один остался? Да. Не бачу, де він? Дастер, веди вогонь. Проходь. Тихо. Ближче підійди. Дай гранату. Ближче підійди. Виходи жить будеш! Виходи жить будеш, блядь! Не уб'ю, нахуй! Ти ранений? Подползай сюди. Ти ранений или ні? Знімаєш броню, подползаєш.